Організаційний етап позаду, працює виборча комісія у міській раді, триває передвиборча агітація кандидатів, попереду тільки вибори голови та депутатів. На фінішній прямій – процес створення Перечинської об'єднаної територіальної громади, до якої увійдуть, власне, Перечин та 4 сусідні села – Сімер, Сімерки, Ворочево і Зарічево. Буду брати участь. Ну, покращення. Я ділився вже з кандидатом. Просто одна проблема, розумієте чому? Перед виборами всі приходять, а якщо б прийшли подивитися зараз перед виборами, яка в нас дорога, що зараз скоро допоможе, може приїхати, і людина це на серце боліє, це на що, повинна сама виходити на центральну дорогу, бо хоч щось чуть-чуть зробили для нас. Голосувати буду обов'язково. Все є надія на покращення. Покращення життя. 262 кандидати від 13 політичних партій висунуто на 26 депутатських мандатів та 4 кандидати на посаду міського голови. Виборчі перегони у розпалі. Агітація триватиме до 24-ї години п'ятниці 28 квітня. Зараз займаємося виготовленням бюлетенів. У нас у нашому багатомандатному виборчому окрузі висока активність політичних партій. Подали кандидати вже й офіційних представників. Наразі майже 160 вже зареєстрували та виписали посвідки. Вибори до об'єднаної громади проходять вперше, тож не обійшлося і без труднощів. Багато об'єму роботи, ну ми справляємось. Нема чітко виробленого механізму цих перших виборів. Ми дуже багато звертаємося у центральний комітет до нашої кураторки в Київ. Вона нам допомагає своїми порадами, своїми підсказками, так як багато є таких моментів, котрі ще лише вперше. Дуже маленький цей виборчий процес сам. Він проходить всього-навсього півтора місяця, як ми працюємо. І не було достатньо часу для того, щоб людей ознайомити із тим, що ці вибори собою являють. І ще люди не до кінця знають взагалі саме те, що то буде собою представляти оця об'єднана територіальна громада. Порушень, сигналів поки що у міську комісію не поступало. 9610 виборців зареєстровано у 26 округах, які матимуть 30 квітня у неділю можливість проголосувати за кандидатів на міського голову та депутатів Перечинської об'єднаної територіальної громади у 5 дільничних комісіях у місті Перечин та по одній у 4 селах, що входять до громади. Члени виборчої комісії сподіваються на високу активність тамтешніх.